У Рівному за ініціативи АТ «Рівнегаз» відбулося обговорення змін в законодавстві щодо обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж. Адже з початку року відповідальність за стан газових мереж всередині будинків покладено на власників або ж управляючі компанії. Мета нашого сьогоднішнього круглого столу – це довести до голів ОСББ те, що наразі за організацію обслуговування системи газопостачання і належну експлуатацію має забезпечити саме власник. От ми готові допомогти в цьому питанні для голів ОСББ, для співвласників багатоквартирних житлових будинків. І як всі інші організації, які мають дозвіл на виконання робіт підвищеної небезпеки, а саме обслуговування внутрішньобудинкової системи газопостачання, хочемо запропонувати нашу організацію АТ «Рівнегаз» як одного з учасників ринку, який може надавати таку послугу. За словами пана Олександра, рівень укладання договорів поки низький. Адже чимало балансоутримувачів намагаються уникнути відповідальності за стан мереж у будинку. А це безпека мешканців. Нам важливий сам результат. Тобто результат – це проведення технічного обслуговування. З ким буде, як проводитись, однак воно повинно бути проведено. Також хочу сказати, що правилами безпеки систем газопостачання передбачено, що незабезпечення власником технічного обслуговування систем газопостачання є одною з підстав припинення газопостачання. Вартість послуг із технічного обслуговування визначається в залежності від протяжності газопроводу, кількості квартир та наявності газових приладів. Якщо це плита газова одна ПГ-4, вартість орієнтовано буде стати 20 гривень в місяць. Якщо це ПГ-4 і газовий водонагрівач, колонка, кажуть просто, це буде 35 гривень в місяць. Якщо це плита ПГ-4 і газовий котел, це буде орієнтовано 41 гривня в місяць. От і все. Це коротко про ті ціни, які може дати наше товариство по обслуговуванню внутрішніх мереж. Ті голови ОСББ, які відвідали дане обговорення, планують провести зустрічі з мешканцями своїх будинків, щоб детальніше розповісти про дані договори. Вона створена з березня 2016 року, вже 3 роки. Скажімо, позитивні зрушення взагалі по будинку дуже багато. Оптимальний шлях – це відповідно приймати рішення загальним колективом. Це треба виносити питання на загальні збори і таким чином, по-перше, кардинально вирішити це питання.